Радуемся каждое утро девичьей красоте, и это утро не будет исключением. Если вы помните, буквально на днях мы подвели итоги нашего конкурса за октябрь. Конкурс называется «Ранковая красуня». Это та красота, которая помогает нам всем с вами вместе просыпаться утром. Сегодня с удовольствием представим победительницу октября. У нас в гостях Анна Яковенко. Доброе утро. Доброго ранку. Тільки нещодавно, минулого тижня, з вами зустрічалися, ви стали однією з чотирьох фіналісток. Відтепер стали справжньою переможницею. От як ваші друзі, ваші колеги, ваша родина відреагували на те, що ви стали дівчиною жовтня? Всі дуже обрадувались, дуже підтримували мене, подружки писали, ну що там, голосували за вас? Звісно, звісно, спрашували, коли там будуть відомі результати, всі дуже чекали, дуже приємно. Ми, до речі, буквально вчора дізналися, що 130 голосів було віддано за Анну, і з величезним відривом вона таки зуміла вибороти у нас перше місце. Я вас вітаю. Спасибо. Я думаю, що під Новий рік ми обов'язково влаштуємо справжню вечірку, зустріч усіх наших красавиць. Звичайно, і може навіть зробимо календар, знаєш, у найкращих традиціях. Ну, а сьогодні... А ви, кстати, фотографувались, от, може би, для кого-то, календаря, для своїх близьких? Ні, у нас було несколько, ну, пару фотосесій, але це, скоріше всього, сімейного варіанту, з синочком, з мужем, тобто, такого для сімейного альбома, а так, щоб куди-то... А так, от, для душі, для себе, для красуні, такого, що не було, сьогодні обов'язково буде, тому що в якості подарунку для Анни ми вирішили запропонувати фотосесію в нашій студії. Я думаю, що фотографіями вона з задоволенням поділиться у соціальних мережах. Я нагадаю, що додатися у друзі там можна і до нас. «Утро 105» або ж «Ранок 105» називається наша група. Вконтакті додавайтеся, адреса зараз з'явиться у вас на екрані. Ну і в будь-якому випадку приймайте участь і будете побідителем. Ну а сьогоднішні наші побідительці, ми від нашої редакції програми «Утро» і від наших друзів і партнерів з удовольствием подаримо вже на предстоящий спектакль «Білет в театр юного зрителя». От 15 ноября, 18:30, спектакль «Боинг-Боинг». Вам как раз дарим пригласительно на двоих. Ну и помните о том, что уже 27 числа в Запорожье будет замечательное шоу от «Лиги смеха». Владимир Зеленский, студия 95-й квартал, представит финалистов первого фестиваля под названием «Лига смеха» в нашем городе. И вот как раз призы памятные именно от организаторов. Спасибо. И вот, в принципе, как-то так раздаем призы, набираем обороты. Как раз к концу программы мы приходим с хорошим настроением.